Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про вступну кампанію 2024. Все, що потрібно знати абітурієнтам. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії відповідальна секретарка відбіркової комісії факультету економіко-гуманітарних наук та права Українського державного хіміко-технологічного університету, завідувач кафедри маркетингу та логістики, кандидат економічних наук, доцент Ольга Кучкова. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Ольга, давайте розберемось перше ж, які етапи має вступна кампанія, який саме триває зараз. Я можу сказати, що зараз вже триває другий етап вступної кампанії. Я його всі етапи, один великий етап для наших вступників, я їх поділяю на три етапи, на три групки. Перший етап – це коли вони визначаються з національним мультипредметним тестуванням і реєструються на нього. Це у нас було взимку. А зараз вже йде такий основний етап вступної кампанії, коли наші абітурієнти мають змогу вже подавати електронні заяви та будувати свої електронні кабінети. І третій завершальний етап, для такий тривожний для батьків і вступників, це вже отримання свого завітного бюджетного місця, яке буде надано їм вже з 5 серпня. Тому такий основний етап триває з 19 по 31 липня, і зараз ми бачимо вже таку шалений етап, бурхливий, да, дуже великий, це подача електронної заяви. Дякую. А от чи можна одночасно подати заяву на денну і заочну форму навчання у різні університети? Так, на сьогоднішньому році держава дає змогу одночасно подавати на денну форму навчання та на заочну форму навчання. Але треба зауважити, якщо ви подаєте заяви на бюджетну форму навчання, то кожен вступник має право подати найбільше 5 заяв на бюджет і до 10 заяв на контрактну форму. Тому, коли будете подавати заяви, хто ще не встиг обміркувати свій вибір і не розставив пріоритети, а пріоритетність заяви, вона виставляється тільки на бюджетну форму, навчання від першої заяви до п'ятої. Тобто, з пріоритетністю, сама висока пріоритетність – це одиничка, яка означає велике бажання навчатися в тому закладі вищої освіти, куди подається ця заява з першим пріоритетом, там і на ту спеціальність, яку він хоче отримати. Дякую, зрозуміло. Чи є вірогідність вступу на бюджет, якщо подати одночасно в один виш на одну і ту ж спеціальність дві заяви на бюджет і на контракт? Так, є, але, шановні вступники, батьки, абітурієнти, зверніть, будь ласка, увагу на те, що коли подається електронна заява, ви відмічаєте в електронному кабінеті галочкою, на яку пропозицію ви подаєте. Якщо ви вступаєте на денну форму навчання, наприклад, за бюджетом, то ви обираєте претендую на участь за державним замовленням та або за кошти фізичних, юридичних осіб. Це мається на увазі. Якщо ви подаєте, наприклад, на спеціальність маркетинг на бюджет і не проходите, тому що дуже високий прохідний бал на бюджет, то автоматично ви будете розглядатися як претендент за контрактну форму навчання. Тому нераціонально подавати в один заклад вищої освіти на одну спеціальність дві заяви і на бюджет, і на контракт. Тобто від цієї галочки так багато залежить, так, так, надалі. Так. А от як саме розраховується конкурсний бал, чи може він бути різним в залежності від спеціальностей? Так, він може бути різним в залежності від спеціальності. Конкурсний бал – це сума балів, які вступник отримує за результатами складання національного мультипредметного тестування та помножений на коефіцієнти. В цьому році кожен вступник складав 4 НМТ на національне мультипредметне тестування, тобто конкурсний бал буде дорівнювати, наприклад, результати НМТ з української мови, помножений на коефіцієнт, плюс результати математики, помножений коефіцієнт, потім історію України на коефіцієнти і так далі. Да? Там на географію, біологію, в залежності від того, який четвертий предмет обирав вступник. Ці вагові коефіцієнти, вони на території України в усіх однакові. Вони є в умовах прийому, в порядку прийому від Міністерства освіти і науки України. Але вони залежать в залежності від спеціальності. Ці вагові коефіцієнти можуть дорівнювати 0,2, 0,3, 0,4, 0,5. Наприклад, там з економіки це буде одні коефіцієнти, з менеджменту – з інші коефіцієнти, журналістики – там зовсім-зовсім інші коефіцієнти. І також на оцей конкурсний бал, на суму цих всіх
Складовик ще є поняття галузевого коефіцієнту. Він діє тільки для першого і третього пріоритету, коли вступник подає свою заяву на бюджет, в залежності від спеціальності. Є перелік спеціальностей, які є в підтримці держави, і галузевий коефіцієнт вищий. І також ще додається регіональний коефіцієнт, в залежності від того, в який регіон вступник подає цю заяву. Дякую. Пані Ольго, ну і зараз дуже багато освітніх сайтів, якими користуються як батьки, так і абітурієнти, вступники. От якому сайту більше вірити, як скажете ви, тому що рейтингові списки дійсно відрізняються у кожному з них? Так, в минулому році у нас там були і вступ.інфо, і абітпоїзд, але є основний сайт Міністерства освіти і науки України, це ЄДБО вступ.єдбагов.ua. Тільки таке от не величке зауваження, дуже багато абітурієнтів телефонують і кажуть, мене немає, я подав вчора заяву, а мене немає, що трапилося. Цей сайт, він обновляється тільки раз на добу, тому треба іноді зачекати, не бити в колокола, що ж робити, коли біжати. Тому вступ іде в ГОФІ, єдиний сайт Міністерства освіти і науки України. І дочекатись добу, поки дійсно там все оновиться. Так. Це так. А от що робити, якщо вже телефонують з вищого навчального закладу і повідомляють, що беруть на контракт, привозити документи до серпня? Так. Якщо ви вже знаєте 100%, що ви будете саме цим студентом, саме цієї спеціальності, да, наприклад, журналістика Українського державного хіміко-технологічного університету, тоді і ви не розраховуєте на бюджетне місце, тому що сьогодні, в цьому році, мінімальний прохідний бал на бюджет, він становить від 130 балів і вище. Якщо ви, наприклад, за сумою балів конкурсного балу отримали нижче, ніж 130 балів, вибачте, Міністерство освіти за поняттям широкого конкурсу не буде розглядати вас як претендента на бюджет. Тому, якщо ви вже визначилися, ви можете брати копію документів і звертатися до приймальної комісії і сказати, я от хочу стати вашим студентом, заберіть мене, будь ласка. Але ж, якщо ви розраховуєте на бюджетне місце, то, будь ласка, шановні батьки і вступники, не будьте обачливими. Да? Дочекайтеся 5 серпня, зранку встанете, вип'єте чашечку кави, відкрийте свій електронний кабінет і десь з однієї з 5 заяв ви повинні побачити, якщо у вас високий конкурсний бал, рекомендовано на бюджет. І це буде тільки 5 серпня, широкий конкурс каже вам, куди ви вступили на бюджет. До речі, пані Ольго, чи можливо побачити, як ви говорите, 5 серпня статус рекомендовано до зарахування одразу у кількох вижах? Ні. Вже декілька років поспіль є система широкого конкурсу. Це єдина система розподілу бюджетних місць по Україні. А зараз всі подають свою електронну заяву з 19 по 31 число. Як я кажу, це вони складуються в один великий кошик. Потім за цією системою обирається спеціальність спочатку з першим пріоритетом, вистраюється в рейтинг, потім з другим пріоритетом, з третім і четвертим. Якщо, наприклад, вступник потрапив з першим пріоритетом в першу там кількість бюджетних місць, як, наприклад, є державне замовлення 150 осіб на спеціальність там підприємництво, торгівля, біржова діяльність, так? Він отримує своє єдине бюджетне місце, і це бюджетне місце переходить до абітурієнта і в системі широкого конкурсу він потрапляє на бюджет. Якщо ж, наприклад, він не потрапив в ці 150 місць державного замовлення, система буде його розглядати вже з другим пріоритетом на іншій спеціальності і так далі. Тому бюджетне місце на сьогоднішній час, воно тільки одне в один рік вступу. До речі, на сьогоднішній ще час діє результати НМТ – це 24-й рік, 23-й, 22-й і 21-й рік. Там ще було на ЗНО – зовнішнє незалежне тестування. От за 4 роки можна подавати заяви і вони так ранжувати НМТ минулих років або цього року, в залежності від того, де буде кращий результат. Де найбільше балів набрали. Да, так. Пані Ольга, до речі, від чого залежить кількість бюджетних місць? Кількість бюджетних місць залежить, по-перше, від державного замовлення, по-друге, у кожного
закладу вищої освіти є обмежена кількість, вона розраховується в залежності від формули минулих років. Наприклад, да, у нас на економіці є 5 бюджетних місць, на маркетингу у нас 6 бюджетних місць. І в залежності від цього ми не можемо взяти більше, ніж у нас є. Бо постійно виникають питання, впевнені відступників, чому так мало бюджетних місць? Так, є формули, за якими ми працюємо, і в залежності від цього ми можемо взяти тільки менше, але, на жаль, не більше. Пані Ольго, якщо подати 2-3 заяви на контракт, то можна по всіх пройти? Потім просто потрібно буде обрати, куди піти чи як? Так, так. 5 бюджетних заяв, да, і 10 контрактних заяв. Сума всього складає 15 заяв. Не проходите на бюджет, автоматично по цим 5 заявам ви переходите до контракту. Тобто у вас є 15 місць, 15 або закладів вищої освіти, або 15 спеціальностей, вони можуть бути різними, і ви вже потім обираєте самостійно. Або приймальна комісія переконує, що вам треба піти саме навчатися за цією спеціальністю, або ви вирішуєте, що хочу стати спеціалістом, наприклад, там, не знаю, з менеджменту, із івент-менеджменту. Тому так, є можливість, треба обирати. А от якщо окремо подавати на бюджети з пріоритетами, то всі одночасно вони будуть розглядатися? Так, так, в залежності. Спочатку буде розглядатися заява з першим пріоритетом, потім, якщо ви не вступаєте за першим пріоритетом, вона розглядається з другим, з третім, п'ятим. У нас так, ну, було таке, що в минулому році людина не мала дуже високих балів, наприклад, 152 у нього було, так от, і поставив перший пріоритет, а людина, яка мала там 170 балів, поставила другий пріоритет. І почалися заяви з першим пріоритетом, людина, абітурієнт, мав змогу на бюджет, а людина, яка мала другий пріоритет і вищі бали, вона вже не сіла на бюджет. Тому що кількість бюджетних місць за першим пріоритетом закінчилась, завершилась. Тому треба розрахувати конкурсний бал, розробити свою власну стратегію вступу на бюджет і потім тільки подавати електронну заяву. А чи обов'язково здавати оригінали документів у один з вищих навчальних закладів? Ні, минулому році, в цьому році заклади вищої освіти не беруть оригінали документів. Якщо є потреба, будь ласка, звертайтесь до приймальної комісії і говорить, що за правилами вступу не можемо ми брати оригінали документів. Ми можемо подивитися, зробити свірку, да, на копіях і все. В минулому році, в цьому році вступники підтверджують свою заяву, з 5 серпня прийде державне замовлення, протягом 3 днів їм треба зробити вибір, вони будуть навчатися за бюджетом або за контрактом. І тільки там 5, 6, 7, 8 вже буде наказ за зарахування за бюджетом, їм треба підтвердити свою заяву і в електронному своєму кабінеті напротив бюджету поставити на цю заяву електронний свій підпис. Таким чином він підтверджує навчання в цьому закладі освіти, а потім вже приносити копії документів. Тому оригінали, будь ласка, бережіть у себе. Ну і традиційно кожного року є якісь нововведення щодо вступної кампанії. От знаємо, що є додаткова фінансова підтримка для вступників від держави за провадження державних грантів. Розкажіть про це, будь ласка, трошки детальніше. Так, цього року держава підтримує вступників, які, наприклад, не мають змогу або не змогли скласти національне мультипредметне тестування добре і вступають за контракт, не маючи свого бюджетного місця. Є, скажімо так, два ранги фінансування. Перше, ми повинні мати мінімум 150 балів з двох предметів НМТ, і ви маєте право мати державний цей грант не більше 15 тисяч на рік. І другий, якщо ви маєте з двох предметів НМТ вище, ніж 170 балів, тоді держава пропонує вам 25 тисяч гривень на рік. В залежності від спеціальності, є перший рівень спеціальності, де є державна підтримка, там прохідний бал менше, і тому вони складають 15 тисяч гривень на рік. А такі, які мають більше високий попит, да, це економічні, наприклад, спеціальності, то вони вже мають і вони і дорожче стоїмость, вартість навчання, і тоді вже виникає 25 тисяч.
А от так. Використання цих коштів якось контролюється цільове так, використання? Так, це саме дається на навчання. Воно буде оформлюватися через додаток «Дія». І зараз, коли вступники подають заяви, наприклад, на контракт, і там зразу в електронному кабінеті кажуть, ви маєте змогу отримати державний грант першого рангу. Ось. І таким чином так вже ж буде контролюватися. Пані Ольго, хотіла ще запитати вас про написання мотиваційного листа. Багато хто хвилюється про це. Як правильно, якісь рекомендації, можливо, надайте, як це робити? Так, мотиваційний лист – також такий критерій вже другого року до кожної заяви незалежності. Денна заочна форма навчання, бюджет чи контракт додається мотиваційний лист. Тобто студент, майбутні студенти, абітурієнти, вступники, вони повинні нас змотивувати, чому саме ми повинні взяти його на навчання? Чому він хоче стати спеціалістом цієї області? У нас проходять тренінги в Українському державному хіміко-технологічному університеті саме з питань правопису, як правильно почати, що повинно бути в серединці, в кінці. Тому, будь ласка, звертайтеся, у нас працює консультаційний центр по подачі електронної заяви, по реєстрації електронного кабінету, по написанню мотиваційного листа. Ми працюємо кожного дня з 9 до 17, а також в суботу з 9 до часу. Так що, якщо будуть якісь там питання, то, будь ласка, звертайтеся. Роз'ясните все. Так. Дякую. Пані Ольго, от як ви в цілому оціните вступну кампанію цього року? Можливо, з якими викликами ви, як відбіркова комісія, стикнулись? Можливо, вступники? Що найбільше їх цікавить? З якими питаннями звертаються? Ну, по-перше, це основна велика проблема – це світло. Так. На жаль, деякі вступники не мають змоги подати вчасно електронну заяву або зареєструватися, тому що багато часу у нас немає світла. Це основне таке питання. Будь ласка, приходьте, світло у нас є 24/7, тому звертайтеся, ми будемо допомагати. Друга така проблема велика в тому, що багато вступників мають пільгові категорії. І, на жаль, вони спочатку подають електронну заяву, а потім приходять з пільговими документами, кажуть, у мене є пільга, я подав заяву. Шановні вступники, треба робити навпаки. Спочатку ви приходите до приймальної комісії, реєструється ваша пільга, перевіряється, вона вноситься до бази ЄДБО, вона підкріплюється, до неї присвоюється свій номер, свій код, і потім завдяки цьому ви можете подати свою електронну заяву. І тоді у вас буде вже деякі переваги при вступі, тому що є за спеціальними умовами вступи, першочергове зарахування, або потім є час для переведення з контракту на бюджет пільгових категорій. Ми дуже багато пишемо листів до Міністерства освіти і науки України і просимо, якщо у вас є відповідні бали, або там менше, ніж 10 балів від прохідного балу, для того, щоб ми змогли вас перевести на державну форму замовлення. Краще ж отримувати стипендію, чим платити державі. Дійсно, варто дослухати вступникам, абітурієнтам до таких порад. Нагадую, ми сьогодні говорили про вступну кампанію 2024 «Все, що потрібно знати абітурієнтам». В гостях нашої студії була відповідальна секретарка відбіркової комісії факультету економіко-гуманітарних наук та права Українського державного хіміко-технологічного університету, завідувачка кафедри маркетингу та логістики, кандидат економічних наук, доцент Ольга Кучкова. Дякую, що завітали. І вам дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.